схожий на людину. Правда, ти схожий на людину? Схожий. А ще вона каже, я знаю, що вам обов'язково в малюнках треба щось українське. То я намалювала, щоб він був вишиванці і шапці у козака. І чуба мав як козак. Бачите? А як ви думаєте, чому мені так треба все українське у моїх книжках? Бо ми вже в Україні. Бо ми в Україні, бо я пишу для українських дітей, а ще я патріотка. Часто ще патріотів України називають націоналістами. От я націоналістка, бо я люблю все українське. Я люблю українські сорочки, українські пісні, українські справи, українську школу, українську мову. Все українське люблю. Оце націоналісти люблять все українське. І тому у мене малюнок теж, кажу, повинен бути обов'язково щось українське в ньому. І вона почала отак малювати книжку. Як ви мені скажете, чий це мурашник? Французький, німецький? Український! Український! Прапор український. А оце мураші, мабуть, якісь португальські. Не українці, українці! Не шоу українські! Куля українська! Куля українська! Мураші все одно якісь німці. І там німці. Одяг наш український, правда? Одяг наш український. Так, вони видно, що це українські мураші. А це мураш. Закохався в мурасю. Мені кажуть дорослі. Ви що, дітям про любов написали? Ні. Кажу, так, а що, не треба було? Ну, вже не знаю, як вийшло. Тому навіть тут є любов. Приходить мурас такий до мурасі. Каже, чуєш, мурася? Я такий, пане, куди? Я такий розумний, я такий красивий, я такий спритний. Я такий най-най-най-най, ти ж мене, звичайно, любиш? А Мурася каже, чуєш, Мурас? Ти такий задавака і хвалько. І подумай краще, як себе не треба поводити. Боже, Мурас так образився на неї, він же думав, що він прийшов такий красавчик, і вона зразу на шию кинеться. А вона йому каже, іди погуляй. Ах, він образився на неї. Далі я не розкажу, що між ними було, але любов там теж є.